Є організація, яка називається UAMI, яка по суті організувалась тут в період війни, тому що ми виходили на мітинги спочатку кожен по собі, а потім вже тут організувалась група. Звісно, раніше було набагато більше людей, тому що вся Європа була здивована, це був великий шок для всіх. Наразі, звісно, увага. Ти бачиш, що, наприклад, в Італії зараз криза уряду, є вибори у вересні місяці, тому увага трошки падає, але ми якраз і стоїмо тут для того, щоб підтримувати цю вагу, щоб нагадувати людям, що війна в Україні продовжується, і щоб також нести наші меседжі, що нам треба, наприклад, зброя, розказувати туристам. Тут дуже багато туристів, тому ми розраховані не тільки на італійську публіку, але також і на туристів. Італійці, вони, наприклад, ходили ще навіть в 2014 році на Євромайдан, і вони вже знали українців, але потім вони почали також ходити сюди з нами, і в них немає жодного зв'язку з Україною, ні жінок українок, ні друзів, нікого, по суті, в Україні, але для них це дуже важливо бути частиною тих людей, які засуджують Росію і хочуть допомогти Україні, тому вони приходять з нами кожного дня. Вони просто прийшли туди і залишились. Тобто я також сюди прийшла і залишилась, я нікого не знала з цих людей. Небо впало на нас, серце палає. Russia kills Ukrainian children, civilians, destroys hospitals, schools. Every single day. Історія наша почалася з початком війни. В перший же день, 24 лютого, ми зібрались тут, українці, у Мілані. Зібрались на Ласкалі, це неподалік від цієї площі. І в той день я зрозуміла, що я повинна виконати свою місію, яка мені тут назначена, так сказати. Я почала шукати людей, які будуть мені в цьому допомагати, і з часом зібралась команда, і в один день я випадково промовила таку фразу, що ми будемо стояти на дому кожного дня, поки не закінчиться війна. Так ось, сьогодні 152-й день війни, і ми стоїмо тут кожен день. Росія вклала дуже великі кошти для того, щоб просунути сюди своє бачення Росії як незалежної, величної імперії. І багато телеканалів, багато шоу співпрацюють з російськими пропагандистами, такі як Соловйов і так далі. І вони продовжують надалі з ними співпрацювати, з цими стараємось також боротись. Ми навіть влаштовували бойкот, адже їм цікаво було, щоб ми приходили на шоу, були якісь словесні конфлікти між росіянами, українцями і так далі. Але ми відмовились від цього, і ми вирішили іншим способом доносити до людей інформацію. Дома це достатньо людне місце, тут багато туристів, багато самих італійців, вони зупиняються, слухають нас, розуміють, що ми мирні люди, що ми не нацисти, як нас називають росіяни. Дуже важко донести італійцям, що українці, вони не нападали самі на себе. І що Росія – це дійсно держава-терорист. Адже багато років російська пропаганда працювала на те, щоб доказати бачите, італійцям важливо, що в них немає дешевого газу, немає олії і пшениці. Ви самі чули, хай Гітлер. Браво! Ми самі на власні очі побачили, що є такі персонажі, яким просто не доказати, що це не ми винні,
що в нашій країні таке відбувається. Mi chiamo Massimiliano e ho scoperto questi fantastici ragazzi dopo il 24 febbraio, dopo quella tragica notte del 24 febbraio quando le truppe degli invasori terroristi russi sono entrati in un paese europeo democratico e liberale. Secondo me, anche al di là degli aiuti materiali, gli aiuti economici che si sono dati, gli aiuti alimentari con i pacchi, con i viveri, è molto importante, è importantissima la solidarietà con questi ragazzi. Stare qua con loro e condividere, ascoltare le loro storie, ognuno di loro ha i parenti, ha degli amici che combattono, degli amici anche che sono morti, per cui essere qua con loro è dimostrare la vera solidarietà dell'Europa con un popolo che combatte per l'Occidente. Ma io, col governo Draghi, sicuramente la parte maggioritaria in Italia che sosteneva il governo Draghi era filo atlantica, filo europea e a supporto dell'Ucraina. Purtroppo il problema è che in Italia abbiamo avuto 20 anni di disinformazia russa nei media, nelle televisioni, nei giornali, e per cui anche le idee di Putin, purtroppo, le idee del criminale in capo Putin sono molto in voga anche qua, purtroppo. Io mi auguro che siano molto di più quelli che appoggiano l'Ucraina, ma anche sostenendola militarmente con le sanzioni per portare avanti un discorso di Europa forte contro il neoimperialismo russo. Ми виїхали з дому 9 березня, це якраз було 2 тижні після того, як почалося повномасштабне вторгнення в нашу країну. А тригером стало те, що почались більше посилення бомбардировки саме жилих масивів, житлових домів, будівель. Почалися бомбардировки просто по зупинках автобусних серед біла дня. Люди просто стояли за овочами, на них прилетали ракети. І маленька, тому що в мене маленька дитина, і в мене мама з діагнозом, в неї епілептична готовність. І вона просто фізично і психологічно не могла вже залишатись, тому що ми не спали. Ночами ми просто слухали вибухи і кожен раз бігали до бомбосховища і просто вже не могли витримати цього напруження, тому вирішили виїхати до Західної України, саме до Львова, де нас прихистили, ми знайшли роботу і зараз моя сестра, вона волонтер, вона купила машину для 36-ї бригади, вони збирали на планшети. Вона у Львові, у місті Львові місцевий голова допоміг їй, вона відправила 6 великих коробок з ліками на Бахмут. А вони постійно допомагають місцевим миколаївським дітям та бабусям, хто залишився без всякої підтримки, того, що у когось виїхали, хтось на фронті. Ну і зараз я працюю, намагаюся підтримати свою родину, свою країну також. Так, поки так, Миколаїв боронить зараз свої позиції. Я сподіваюся, наші хлопці зможуть відстояти і забрати Херсон і всю решту України, що кожне місце, кожне селище повернеться. І ми будемо жити в мирній, щасливій країні.